В цьому відео я розкажу та покажу, як на любій операційній системі налаштувати OBS Studio, починаючи від встановлення до того, як налаштувати OBS Studio для запису стрімів чи відео. Починаємо з того, що переходимо на офіційний сайт, качуємо для вашої операційної системи OBS Studio і встановлюємо. І скажу наперед, якщо у вас будуть помилки, які ви не можете ніяк виправити, попробуйте поставити трохи старішу версію OBS Studio. Наприклад, 28 або 29. Цей гайд буде актуальний і для них, тому що OBS Studio зазвичай міняють трохи інтерфейс, виправляють помилки, а основа лишається недоторканою. Тож, почнемо першим ділом, нам потрібно після встановлення OBS Studio перейти в налаштування. В розділі Загальні першим ділом рекомендуємо поміняти мову програми. Далі можна поставити бета-налаштування, якщо дуже кортить новіших версій. Можна виключити системний трей, якщо вам це не потрібно, або поставити підтвердження про запуск трансляції. Також інші підтвердження щодо дій, також там є багато цікавих налаштувань, але їх там прям дуже багато. І вони не такі важливі, як би я б сказав, вони більше для зручності користування, давайте краще перейдемо далі. В розділі вигляд він стосується вигляду. Як не дивно, тут можна поміняти стиль теми. В OBS є всього 5 стилів. Можете подивитися, як вони виглядають. Трансляція. Тут ми вибираємо, через що ми будемо стрімити, наприклад, YouTube або Twitch і так далі. Також приєднуємо обліковий запис або використовуємо ключ трансляції. Нажавши на ці кнопки, ви можете отримати, наприклад, ключ трансляції. Там все інтуїтивно зрозуміло. Перейдемо далі. Перейдемо до вивід. Тут можна вибрати режим виводу, але він тут не потрібний. Ви більше запутаєтеся, якщо виберете розширений режим. Далі, бітрейт відео. Це якість вашого відео. В більшості ставити для стрімів на Твічі 8000 максимум. На стрімах YouTube, якщо у вас якість Full HD від 5000 десь до 12. Якщо HD від 3 до 5, все є на офіційному сайті YouTube, можете почитати статтю. Я рекомендую ставити для відео приблизно 10-15 тисяч. Бітрейт аудіо. Це теж якість аудіо, але воно не так важливо і можете ставити по дефолту або більше. Кодувальник відео. Тут вже вибираєте по тестам. Тобто тестите, допустимо, в грі або програмі, де у вас краща продуктивність. Якщо у вас і так нормально, або сильний комп'ютер, ви можете цього не робити. Але я б радив. Тут є шаблон кодувальника, тобто він зазвичай відповідає за те, наскільки він буде навантажувати вашу систему. Зазвичай це навантаження на процесор. Тобто, от якщо я вибрав програмний, в мене тут відкривається більш детальне. Але як я тестив, на програмному в мене FPS буде гірший. Тобто, коли я записую відео, так якби все ідентично, але в мене в грі в самого краще. Апаратному. Тобто, суто для мене я ставлю апарат. І для якості quality, але я ставлю баланс, щоб і FPS був нормальний, і якість відео. Кодувальник аудіо. У вас ще може бути Opus, але попереджую, AAC краще, ніж Opus. Там краще якість аудіо. Записування. Шлях для записування. Ви вибираєте, де у вас будуть зберігатися відео. Як ви бачите, я по такому шляху вибрав, вибираєте, нажимаєте огляд і по якому ви хочете шляху такому і вибираєте. Якість запису. Рекомендую ставити оцю, надзвичайна якість, великий розмір файлу. Якщо ви поставите без втрат якості, у вас покажеться отака, попередження, і у вас зразу буде формат файла AVV1. Якщо я не помиляюся, можете переправити мене в коментарях. Але на більшості процесорах старих, як я знаю, якщо це Intel, то це 12-14 покоління, тільки з цих поколінь підтримується. А про AMD я не знаю. Але я би ставив надзвичайну якість, великий розмір, і там не буде прям такий великий розмір, типу нормальний. А якщо ви цей поставите там буквально за 13 секунд, то вже буде десь 300 МБ. Якщо ставити висока якість, там прям якість гірша. Але якщо у вас мало пам'яті на комп'ютеру, то воно реально їсть мало пам'яті. Формат запису. Вибирайте матроска. Це найкращий формат, який є в OBS, але якщо вам треба, щоб максимально мало їло пам'яті, вибирайте MP4 і там зжимаються файли.
у вас буде менше важити файл, але якість буде трошки гірша. Ну там не суттєво. Будівельник відео в записуванні. Тут вже вибираєте залежно від вашого комп'ютера. Якщо у вас не дуже сильний, я раджу ставити меншу нагрузку зазвичай на процесор. Бо тому що, коли ви ставите більшу нагрузку на процесор, звичай у вас прям FPS в іграх або там на записі гірший. Я це все тестив, це суто в мене так працює. Можете самі от повибирати, записати і подивитися, як у вас це працює. Будувальник аудіо, як я казав, що стосується трансляції, так само. Якщо ви хочете якість краще, то це. Якщо у вас прям, не знаю, мікрохвильовка і прям все дуже погано, ставите опис і можливо воно трошки дасть вам якийсь там чуть-чуть FPS на записуванні. Звукова доріжка. Це коли ви, допустимо, вже перекинули монтувати, ви вибираєте тут перед тим вибираєте звукові доріжки. Якщо у вас буде дві звукові доріжки, тоді ви побачите, допустимо, мікрофон і окремо звук аудіо, тобто там системи, не знаю. От і чим більше там, залежно скільки у вас взагалі записується, тобто у цих мікшерів аудіо, якщо у вас там багато, то можете ставити хоч 6. Але скільки у вас їх є, стільки раджу ставити, або скільки взагалі застосовуєте. Перейдемо до аудіо. Тут майже нічого нема що налаштовувати. Можете вибрати частоту дискретизації. Як я знаю, 44,1 вроді би краще, але я ставлю 48. Також тут є пристрій відтворення. Тобто вибираєте там навушники або колонки, або за умовчуванням. Або є також другий пристрій відтворення, тобто якщо вам треба, щоб тут виводилось там ще пристрій один відтворення, один вже є, то вибираєте тут ще один, допустимо, колонки вам треба і навушники. Мікрофон тут та саме. Вибираєте який мікрофон, і ще другий, хоч 4 мікрофона поставити. Відео. Тут зазвичай розширення екрану. Якщо ви хочете, щоб у вас була максимальна якість, тоді берете розширення ваше, яке у вас зараз, тобто поточне, вашого монітора, і вставляйте сюди. Якщо ви хочете чуть-чуть підняти FPS на тому записуванні, ставите. Дивіться, білінійний це прям для зовсім мікрохвильовок, тобто якщо у вас комп'ютер зовсім нічого не тягне. Якщо усереднення площі, якщо чесно, він не дуже відрізняється, але їсть набагато більше, ніж білінійний. Бікубічний це вже, якщо у вас якийсь середній ПК, але все одно там трошечки FPS не той. А ланцош, якщо ви чуть-чуть хочете там збільшити FPS, або просто ви робите там масштабування, тобто у вас таке то розширення, а ви хочете, щоб на стрімі чи де було менше, допустимо Full HD, а тут 2К. Висоту кадрів виставляєте 60, не менше. Якщо у вас прям вже старий ПК, виставляйте тут 30. І вибираєте поширені частоти кадрів тут. Можете і дробові, я не знаю, хто це використовує. Гарячі клавіші. Тут можна налаштувати якусь дію на якусь клавішу. Тобто, допустимо, почати трансляцію, вибираємо на любу клавішу, і коли ми її будемо нажимати, тоді у нас буде починатися трансляція. Деколи це не працює, допустимо, я на Linux тестив, не працює в фоновому. Тобто, коли ви звернули OBS-ку, чомусь в мене не працювало. Тобто я ставив, що почати записування і зупинити. Колись в мене це працювало, зараз не знаю, чомусь ні. Тепер чомусь тільки працює, коли я відкрив OBS-ку і в ній щось роблю. Також тут є багато клавіш, можете самі передивитися і вибрати те, що вам потрібно. Доступність тут нічого такого. Додатково, якщо у вас теж поганий ПК або ще щось, ви можете поекспериментувати з пріоритетами процесу. Скажу так, якщо вас висне якось там на записі, можете попробувати вищий пріоритет поставити. Але коли ви там хочете вищий FPS в грі, то можете і нижчий поставити пріоритет. Не раджу ставити бездіяльність і не раджу ставити найвисокий. Тобто найкраще, якщо ви хочете склоняєтесь в якусь сторону, ставити або вище нормального, або нижче нормального. Щодо звуку, зразу скажу, якщо ви хочете виводити звук окремо гри або програми, вам потрібний оцей аддон, який з цим вам допоможе. Тобто, коли ви граєте і говорите з друзями або слухаєте музику в якійсь програмі, а для Linux, переходимо на цей GitHub,
скачемо TarGZ архів, розпаковуємо по такому шляху. com.config OBS Studio Plugins. Ставимо цей плагін, закидаючи в папку Plugins, вміст архіва, який ми розпакували, а далі буде все як для Windows, що зараз я і покажу в відео. Тільки єдине, що може різнитися, назва аплета. Нажимаємо плюсик, захоплення звуку застосунку, а в Linux це буде англійська назва. Ви можете додати існуючі, тобто воно замінить те, що у вас вже є. Тобто тут дасть такий самий віджит з такими самими налаштуваннями. Але я додам просто новий. Вибираємо вікно, тобто звук чого ми будемо записувати. І отут нічого не міняємо. Ну, ви можете подивитися, але я тут нічого не міняю. Гаразд. Можна тут багато що налаштувати, але по суті тут нема що налаштовувати, тільки можна нажати властивості і поміняти вікно. От як ви бачите, тут він появляється, коли ми нажимаємо оце око. Перейдемо до звуку, що нам показаний тут. Ми можемо налаштувати фільтри, тобто підсилення, подавлення шуму і так далі. Щоб це додати на мікрофон, потрібно нажати плюсик і вибирайте. Ну, якщо говорити про подавлення шуму, якщо у вас нормальний процесор, вибираєте RNA Noise. Якщо ні, вибирайте Speaks. Підсилення. Ну, це підсилення мікрофону, наскільки ви будете голосніше говорити. А проговий шумопонижувач. Тобто, ви тут можете поріг налаштувати. Хочете, візьміть мої налаштування, але в кожного різні. І тут можна так зробити, щоб фонові звуки, там, допустимо, хтось там включив відео на фоні або ще щось, і це не було чути. Ви там стрімите, ще щось. Про інші налаштування нічого такого не можу сказати. Я в них сильно не розбираюсь. Що стосується звуку, тут теж є ці налаштування. Ну я не знаю, який від них сенс. Ну, можна підсилення хіба що включити, ну і все. Перейдемо до джерел. Ви можете тут додати захоплення екрану, або гри, або вікна. Ну, допустимо, ми якесь вікно захопимо. Гаразд. Допустимо, OBS вікно. Вибираєте, яке вікно, або автоматичний метод захоплення, або інший. І тут можна деякі налаштування вибрати, захоплення бета, або оце налаштування. Нажимаємо гаразд. Як ви бачите, в нас є захоплення цього вікна. Ми можемо оцим оком забрати захоплення екрану, у нас буде чисто вікна. І щоб ми отак не могли рухати, ми можемо нажати от сюди на цей замок. І все, ми не можемо рухати. Тобто, от я що не робив би, я не можу рухати. Але якщо ви хочете розтягнути, тобто, щоб воно не було отак, а розтягнути, ну, ви максимум, що можете зробити отак, і якась частина вже відео, кусок вікна не буде видно. Також тут є захоплення звукового ходу, тобто якийсь мікрофон, щось таке. Що означає додати існуючий? Якщо у вас є такий самий мікрофон, таке саме віджит, то якщо нажати на оце, нажати гаразд, у вас тут появиться такий самий. Тобто він дублюється, він не видалився з іншої сцени. Про сцени ми поговоримо пізніше. І от бачите, він в мене тут. Але якщо у вас він по дефолту, у вас нема два мікрофона, то вам не потрібен цей віджит. Також ще до звуку можна додати захоплення звукового входу. Тобто, отак вибираєте. Або існуючий. Вибираєте або навушники, або динаміки, або інші. І у вас появляється. Так само його можна не показувати, або властивості і поміняти. Мікрофон так само можна робити, міняти. Як і вікно можна міняти, властивості і міняєте. Так і, захоплення екрану там, в принципі, теж можна. Зображення. Якщо ви хочете додати на стрім якесь зображення, допустимо, там з гри або просто фон, то ви можете його додати і так само от по цим краям регулювати, або ви можете його зробити щоб ним не можна було рухати, або щоб не можна було і розтягнути взагалі, як вам заманеться. Хочу так зробити, чисто щоб було видно, як там перевернута машина лежить. І допустимо, ми зараз от захоплення вікна нажимаємо, і бачите, в нас чомусь поверх нього не хоче захоплюватися. Тому нам треба нажати оці стрілочки і вище того поставити вище зображення. І ми можемо, допустимо, що в нас тут OBS, а тут у нас зображення. І отак лишити. Так само можна з вебкою робити, або з іншим. І можна отак звужувати, як хочете робити. Або зажати Alt. І ми можемо обрізати це.
Тобто не просто там якось так збільшувати, зменшувати, а прям обрізати. Допустимо, вам кусок якийсь не потрібен. Все. І ви можете зафіксувати отак. Браузер. Ну, цей віджит означає, допустимо, якась ссылка в браузері або де інше, і вас буде виводитися. Зазвичай це використовується, є спеціальні ссылки для виводу там доната на стрімі. Ви сюди вставляєте з спеціальних сайтів, можете подивитися якийсь гайд в Ютубі або просто статтю і знайти, як це робиться. Сюди вставляєте цю силочку, нажимаєте ок і вибираєте ширину та висоту, і у вас тут появиться. Ну, але враховуючи, що це зараз ми зробили просто без конкретної нормальної ссылки, то в нас це не працює. Також ми можемо вибирати текст. От, допустимо, пишемо якийсь текст, і він зразу тут у нас визначається. Бачите, можемо його так само зменшувати. Якщо зажмемо Alt, можемо його обрізати. Або ми можемо взагалі міняти колір фону, вирівнювання, вирівнюємо по вертикалі, непрозорість. Так само можемо тут вибирати шрифт, тобто наскільки він великий, який тип шрифту. От. Ну і фонд стиль. То жирний, не жирний. І його теж можна поставити або вище якогось там захоплення екрану, ще щось. Тобто, якщо я от зараз поставлю його нижче захоплення екрану, вікна, то в нас, бачите, перекриває вікно. Якщо я його поставлю вище, то воно буде поверх вікна. Якщо я взагалі поставлю нижче зображення, його взагалі не буде видно. Захоплення гри теж можна там поміняти, замінити, нажавши додати існуюче. От, я, допустимо, заміню, і в нас, ну, не заміню, а дублюю. І це той самий, то, що в мене є в першій сцені. Про сцени поговоримо пізніше. Також я його можу поміняти прямо, типу, зараз, коли я, допустимо, хочу захопити іншу гру. Ну і в грі є такі налаштування, як захоплення сторонньої оверлеї, тобто якісь у вас там досягнення в Steam і так далі. Якщо ви хочете, щоб на стрімі або відео це було видно, то ви можете це включити. Якщо не хочете, то виключаєте. Ну тут ще можете почитати інші налаштування, але вони вже не такі важливі і можете захопити якусь гру. Як ж видалити? Просто нажимаєте на, допустимо, захоплення екрану і видалити корзина. Або просто нажимаєте Delete. Це така річ, коли ви, допустимо, на стрімі хочете, щоб ваш глядач побачив інше зображення на екрані, але ви не хочете це все переміщати і прямо на стрімі робити, то ви можете додати сцену, вибрати назву сцени, там, допустимо, гра або вебка, і тут вже додати, ну, хай буде зображення якесь. От ви додали зображення. Коли ви нажимаєте на іншу сцену, у вас, бачите, така плавна анімація. І так само буде на стрімі. Або там на відео, якщо вам там прям потрібно на відео так зробити. Тут можна міняти вид анімації. Фейд це коли у вас таке, типу, як зараз плавна. А кат це коли обрізано, просто різко перемикається. Коли плавно, можна ще міняти тривалість, наскільки це буде анімація, оце перемикання. Бачите, тепер довго. Також є різні види. Допустимо, ви нажали на плюс, вибрали свайп, нажали гаразд, я вже, як ви бачите, вибрав. І коли ви нажимаєте сцена, одна перемикається, і друга, у вас, бачите, якась анімація. І вибираєте тут, наскільки довго це буде. Наприклад, слайд, і там, не знаю, вгору. І у вас додався слайд. Ви нажимаєте, оп, оп, і красива анімація. Або Fade to Color. Вибираєте колір, хай буде зелений. Раз. От, ну, тут зелений якби явно не підходить. І тут також є багато, можете просто тут вибрати і подивитися, які вам більше підходить. Також всякі ці речі можна переміщувати. Це як, може бути як окреме вікно. От, можна сюди вставити, ще кудись, але це, звісно, не практично. Вставити сюди, як вам зручно. Тобто тут можна міняти буквально все. І також ці сцени в налаштуваннях, там де гарячі клавіші, можна налаштувати, щоб ви перемикалися через гарячі клавіші. Тобто вам не треба самому лізти і перемикати. Ви можете вибрати клавіші, застосувати, оп, оп. Ви перемикаєтесь. На цьому все. Налаштовуйте правильно OBS Studio.